Добрий день кожному слухачу радіо 49 паралель. Мене звати Ірина Пьостра, і я рада повідомити, що в нашій студії довгоочікувані гості зі Львова – гурт «Рококо». А саме Володимир Котляров – віолончель, Михайло Романишин – скрипка та Ігор Процик – віолончель. Привіт, хлопці! Приємно бачити вас знову. Привіт! Привіт, навзаєм. З нашої попередньої зустрічі минуло півтора місяця. Я за вами уважно стежу у соцмережах, і як мені здалося, ви 24/7 виступаєте, подорожуєте. Скажіть, ви взагалі відпочиваєте? Як проводите дозвілля? Буваєте вдома? І взагалі, що для вас дім? Ми інколи відпочиваємо, ми просто спимо на репетиціях. Або в дорозі до репетицій. Насправді, дійсно, останнім часом якийсь такий насичений графік, що ми дійсно 24 години на добу, ми чимось зайняті. І реально, якщо є вільний час, це буквально такі ось 2-3 години. І про якесь дозвілля, в принципі, навіть реально нема коли зараз думати. А тим самим ми зайняті, тому ми вам зараз будемо трошки розказувати вже по дорозі. А буквально декілька днів назад ви анонсували вихід нової відеороботи. Усі секрети розкривати не варто, не будемо руйнувати інтригу, але повідайте нам, будь ласка, хоча б щось. Де проходять зйомки, чи вже пройшли, хто задіяний у процесі і, найголовніше, коли відбудеться прем'єра? Стосовно найцікавішого, зйомки вже відбулися, і ми вже навіть бачили перші кадри намонтованого відео, і насправді відео має десь бути на днях. Стосовно презентації, ми ще так само толком не знаємо, яка це буде дата, але слідкуйте за новинами в наших соцмережах. Кліп буде на нашу авторську композицію, яка називається «Muta Love», яку ми, в принципі, якщо не помиляюся, вас минулого разу виконували, так. Правда? Так. Так, ми виконували вас і минулого разу, коли були. Композиція є не просто там собі гарною музикою, а вона моя ідея, вона є ідейна, і меседж, який вона несе, це є, що потрібно підтримувати, потрібно плекати і не забувати про таку штуку, як любов не тільки між там хлопцем і дівчиною, а любов між у всіх її проявах, скажімо так. Це може бути любов між нашими батьками і дітьми, це може бути любов між домашніми тваринами та їхніми хазяїнами. Одним словом, всіх її проявах. І це питання ми підняли в кліпі і надіємося, що вам сподобається. А давайте зараз і зіграємо композицію «Muta Love», власне, про яку ми щойно говорили. Так, давайте, добре.
Дякую. Я так граю, тільки що, і в мене такі... А я згадую кадри, кадри з кліпу, це просто трохи. Да. Ви молоді, красиві та новиті, і у вас є купа прихильників протилежної статі. Впевнена, багатьох дівчат мучить питання, чи вільні ваші серця? Чи можуть ваші шанувальниці розраховувати на щось більше, ніж автограф і фото на пам'ять? Та загалом, які риси характеру ви цінуєте у жінках і на що вперше звертаєте увагу у зовнішності? Боже, стільки питань задаєте, я аж не знаю, з якого почати. Можеш почати з кінця, моя тобі порада. Ну, насправді, як з нами зв'язатися, дуже просто. Це все залежить від... Плюс 3-8! Це все залежить від бажання, бо завжди, ну, насправді, ми то знаємо, що ми так думаємо, що чоловіки роблять перший крок. А насправді це ж неправда, бо жінки роблять перший крок. Точніше, не крок, а оцей такий, ви завжди таку робите таку причину, щоб чоловік, чоловік зробив перший крок, зацікавити. Я би навіть сказав, що це є тема для окремої дискусії, хто робить перший крок, і в принципі, хто є таким. Хто є першим, хто закладає камінь, фундамент якихось відносин, чогось такого. Тому це дуже глобальна тема. Так, можна на це запитання відповісти таким англомовним анекдотом, коли питають, are you single? No, I'm an album. Тобто, відповідно, зараз ми от записуємо і працюємо альбом, відповідно, в нас часу взагалі немає на якісь там особисті справи, а коли запишемо і випустимо, тоді, як то кажуть, welcome. А власне, стосовно жіночої краси, то, звичайно, що в першу чергу звертається якась увага на зовнішність, але ми постійно пам'ятаємо, що все ж таки більшу частину чоловічої одваги все ж таки йде на внутрішню красу. Тому це також дуже і дуже важлива складова. Я би навіть сказав, що від зовнішності залежить, чи звернуть на тебе увагу, а від внутрішнього світу залежить, чи з тобою будуть далі. Оце, на мою думку, така штука. На що звертаємо ще увагу зовнішньо, ще було питання? Мені здається, що це в комплексі, чи доглянуто, чи не доглянуто, чи дивиться за собою дівчина, чи не дивиться за собою, і це зразу видно. Ну, нам, як музикантам, було б якось не прикольно, коли твоя дівчина тобі каже, коли вже ти там награєшся, ну, в плані, намузикуєш. Тобто вона тебе так зрівнює з землею, і це якось у нас просто є в колективі такий колишній досвід, і це він такий, як показав, той же досвід, не дуже приємно. Або каже тобі, Володя, коли ти там зробиш нарешті кавер для Рококо, там на Олега Винника? На прям'я і стекло. Або ще на щось. А я можу сказати, що палка має два кінці, і якщо, наприклад, друга половинка не розділяє якісь музичні вподобання, так це я навпаки десь частково перевагою, тому що ти не будеш все життя думати тільки про музику, а в тебе ще увага буде переключатися на щось інше, і ти будеш розвиватися ще десь в якомусь іншому напрямі. Тому любе можна, в принципі, обіграти, головне, щоб було бажання бути разом. Словом, кожному своє, треба просто десь знайти цю таку внутрішню енергетику, щоб вона так до вас поєдналася, і щоб все було добре, і багато радості було. Так. Словом, ми ще засиділися на цій темі, давайте далі. Дякую, ми все... Я знав, що ті питання сьогодні будуть лунати, я знав. Відчував? Так, ви як сказали, що ми мусимо на всі питання відповісти, я знав, що це питання буде. Все зрозуміло, сподіваюся, усі дівчата встигли занотувати, аби про особисті зустрічі мати всі шанси вразити і запам'ятатися. А ще я пишу вірші. Ми також це візьмемо до уваги. Реклама. Це був Володимир Котляров, дівчата, запам'ятовуйте. І до слова про особисту зустріч. Чия це ідея виступати разом тут, у Сєвєродонецьку, коли вона зародилася і скільки часу пішло на підготовку? Адже між вами тисячі кілометрів. Насправді було дуже цікаво, і коли ми їхали сюди вперше з концертом в Сєвєродонецьк зарубіжним, ми навіть собі, в принципі, навіть не догадувалися про таке, що в нас випаде така нагода. І під час концерту в Сєвєродонецьку, під час нашого концерту у Сєвєродонецьку, а наш концерт був в рамках проєкту «Під зерею Пінзеля»,
І ми дуже дякуємо, до речі, організаторам того дійства, цієї прекрасної такої програми. І, власне, щодо нагоди, як це все вийшло. Ми закінчили концерт, і до нас підходить директор Луганської філармонії, яка на даний момент базується в Сєвєродонецьку, і каже, познайомився, і якось так от ми з ним зійшлися на думці, що треба зробити спільний концерт, і дуже мало таких, насправді, випадків, дуже мало таких розмов, коли люди беруть і роблять. Бо багато тільки всі там говорять, та давайте зробимо, та-та-та, обов'язково давайте зробимо там. Потім ти зідзвонюєшся один, другий, третій раз, а вони, та-та, у нас там одне, друге, п'яте, десяте. А тут, ну, направду, ну, зідзвонилися, домовилися, організували і реально приступили. Наскільки мені відомо, рококо вже виступали з симфонічним оркестром, але це було у Львові. А у Сєвєродонецьку виникали якісь труднощі? Наразі до нас ніяких труднощів не виникало, тому що, направду, самі музиканти, весь оркестр і його керівництво допоставилося якось дуже так відповідально до цього концерту, і ми цим дуже так приємно здивовані. Тобто, направду, на момент до нашого приїзду всі речі вже були розібрані. І над репетиціями ми вже дійсно працювали не над текстом музичним, а, власне, над самою музикою, і це дуже потішило нас. Ви будете грати під керівництвом запрошеного диригента Романа Кресленка. Підкажіть, я правильно зрозуміла? Він є диригентом Народного симфонічного оркестру Львівської політехніки. Звідки фактично і розпочинається історія гурту рококо? Так, власне, ми вирішили для цього тандему з оркестром в Сєвєродонецьку взяти нашого хорошого друга, якого ми знаємо давно. Власне кажучи, ми з Михайлом є учасниками цього симфонічного, а також камерного оркестру «Поліфонія» Львівського національного університету Львівська політехніка, де диригентом також є Роман. І тому, знаючи його техніку, право, як він працює з музикантами, ми все-таки вирішили взяти його з нами, тому що він знає нас і знає рококо, і має хороший і великий досвід роботи з різними оркестрами, тому ми вирішили, що це наша ідеальна співпраця мала би вийти. І насправді ми задоволені дуже результатом, те, як він працює, тобто ми навіть йому не показуємо. Ну, от ми з Михайлом є фактично аранжувальниками і оркестровщиками партитур оркестру. І в нас в головах відбувається якийсь там творчий задум першочерговий. І Роман дуже грамотно цей задум розгадує, реалізує. Та, тобто ми там буквально, може, один-два нюанси йому підказали, що ми от хочемо, наприклад, цю частинку помаліше зіграти, цю трошки там швидше, цю там більш так більш емоційно. Але загалом він все ловить сам, і ти такий думаєш, ого, це так телепатія. Це точно. Ви сказали про власні композиції. Наскільки мені відомо, Володимир і Михайло, так? Ви пишете власні композиції. Розкажіть, будь ласка, більш детально про це. Звідки ви черпаєте натхнення, про що? Що вас надихає? Як відбувається сам процес написання? Можливо, вночі муза прийде, ви одразу за. Є такий, вночі добуває, приходить, так що ти вже втомлений, тобі хочеться спати, але ось так на другу-третій ночі ти просто крутишся, і не можеш заснути, тому що тобі якась в голові там з'явилася мелодія, і тобі її просто шкода забути, тому що знаєш, що ти заснеш, то вона може десь там зникнути. І тоді ти собі переважно там записуєш на диктофон, там наспіваєш, щось там лялякаєш, але так тихо, щоб нікого не розбудити. І зранку слухаєш, і ти абсолютно не можеш так зрозуміти, що це було, для чого це було, яка взагалі ідея, але все ж таки муза чи натхнення, це така річ, що вона є дуже непостійною і може тебе стати в будь-який момент. І я, напевно, так звикли не зовсім чекати на цю музу, а радше просто починати якусь роботу. Тобто, коли в тебе є якась ідея або якась концепція твору, і тоді просто сідаєш, починаєш працювати, і в тебе все виходить. Або не виходить, але це буває рідко.
Ну так, насправді муза – це така річ, яку ти ніколи не знаєш, звідки вона, де вона з'явиться. Тому, шановні музи, Володимир Котляров, автор численних віршів музики, то якщо вам скучно вдома, приходьте на концерти гурту Рококо в Сєвєродонецьку. А тепер серйозно. Ну, муза – це дійсно вона… Що таке муза для мене? Це такий потужний удар з емоцій. Тобто щось таке, ну, що ти, в принципі, не очікуєш, оце натхнення. Наприклад, в мене от минулий раз натхнення таке сильне, ну, дуже таке сильне прийшло, коли ми були тут у вас в Рубіжному півтора місяці тому, це ж ми перший раз приїхали на схід, і це якісь такі відчуття, нові абсолютно, нові відчуття. Ти знаєш, що 50-60 кілометрів звідси відбувається військова війна. А ми, у нас, власне, був вечір після концерту, і ми якось мали таку дискусію за столами. З нами був один військовий, який грав на акордеоні, на баяні. Він, в нього якраз там було два дні відпустки, він мав знову вертатися на фронт. Він грав таку якусь таку дуже таку тужливу пісню про кохання і про спогади, про ці ностальгічні від кохання, про весну і про папороть. Ну, там такий текст цікавий. І це настільки надихнуло, що от з одної сторони оця от музика, оце якесь таке, ну, просто віддалене, якісь відчуття ностальгії. І фактично через дорогу відбуваються бойові дії. Це настільки от воно таке, оцей когнітивний дисонанс, він дав такий поштовх до натхнення. Контраст. І зараз, власне, я працюю над твором, над яким мене вже давно тут просили, написати вже щось нове. От, і це, власне, дало оцю ідею, оцю варіацію на тему цієї пісні, і оце все, воно так, от воно отак працює таким чином. Дайте, будь ласка, декілька порад нашим слухачам, які також хочуть займатися музикою, але не знають, з чого почати на власному досвіді. Будь-чого починайте, просто прямо вже. Якщо хочете почати, не тягніть час. Зрозумійте, бо краще взагалі почати, чим раніше. Чому? Тому що, якщо ви почнете чимось займатися, ви швидше зрозумієте, чи воно вам, в принципі, треба, чи не треба. Бо дехто там думає собі, ой, я там буду займатися якоюсь справою, це так буде круто, це так буде класно, воно мені так буде подобатись. І собі створює в голові образ якоїсь, наприклад, ну, візьмемо, наприклад, музику, так як ви запиталися, створює собі там в голові якийсь образ, так класно, він починає працювати, а воно зовсім не так. Воно не йде тобі в руки само. Деколи йде, але деколи не йде, але треба розраховувати на те, що тобі треба пахати 24 години на добу, і воно не буде йти тобі в руки. Тоді воно дійсно буде йти класно. Одним словом, підсумок того всього, починайте чим швидше, і все буде класно. Мені здається, що в справі навіть в тому, щоб перед тим, як почати займатися музикою, треба, як то кажуть, в реальному житті погуглити і пошукати хорошого викладача. Тобто через знайомих, які щось порадять, які щось тобі десь, можливо, є якісь в інтернеті рейтинги почитати. І так далі. Завжди все починається з гарного викладача, який може класно навчити. Якщо ти прийдеш до хорошого викладача, тобі треба бути готовим дати відповідь на декілька запитань. І перше з них буде, яка ціль занять музикою. І перед тим всім, як йти до викладача, перед тим, як почати щось робити, точніше, між тим, як придумати, що ти хочеш займатися музикою, і між тим, як ти підеш до викладача, треба собі в голові намалювати приблизний план, що ти взагалі хочеш від тих уроків музикою. Тому що... Хочу грати на коко. Так, ну, це, в принципі, все може бути цілком реально, ніхто не знає, як там буде. І поставити собі цілі, хоча б приблизні, хоча б от там, я би хотів добитися того, я би хотів там виступати там, то я би хотів в такому-то колективі грати. І якщо ти собі поставиш оці такі чекпоінти, тобі буде легше досягнути цілі і, в принципі, чогось добитися в житті. Так, я хотів додати так більш загально. Я про те, що байдуже, от якою справою ви займаєтесь, головне це робити щиро і без думки, про якусь винагороду. Тому що, зокрема, я би на власному прикладі дуже багато разів переконувалася, що якщо коли ти щось робиш щиро, то там от винагорода в будь-якому там вигляді, а там як би вона мала бути, вона в будь-якому разі до тебе прийде. От, тому робіть і щиро, а з хорошими намірами, а помислами і чистим серцем. Та й не будьте меркантильні. Так. Бо не в грошах щастя.
Пам'ятаєте той переломний момент, коли ви зрозуміли, от все, я буду займатися музикою, крапка? Так, було. Ну, от я пам'ятаю, що такий момент, і до мене він був десь якраз посередині навчання в університеті, в Львівській політехніці, коли ще я музикою займався, так професійно. От. Але навіть після цього моменту дуже часто то бувають такі ряд епізоди, коли ти вкотре задумуєшся про те, а чи варто цим зайнятися, а цим потім займатися, в принципі, музикою. Дуже часто бувають такі моменти, і це банально пов'язано з тим, що коли ти займаєшся тільки якоюсь однією справою, то тобі буває важко. Тобі щось не вдається, і це тебе дуже сильно розчаровує, тому що ти дуже багато часу присвячуєш, а чомусь одному тебе щось не виходить, то можуть опуститися руки. Але треба якось мати в собі силу через це перейти. От я так само хочу доповнити, що ви задали запитання, я собі думаю, боже, коли ж я так вирішив остаточно займатися музикою. І насправді я не пам'ятаю такого переломного моменту в житті, тому що насправді сумнів, він деколи закрадується настільки неочікувано, і в такі моменти десь якогось такого, не то що розчарування, а десь якогось такого емоційного занепаду, якоїсь виснаженості, таке буває, господи, а я тим взагалі займаюся, воно мені треба, не треба. І коли, от на своєму прикладі розказую, коли я ті думки відставляю в бік і починаю просто працювати, воно настільки йде в руки все, воно просто таке раніше, що ти от, не знаю, як от відкриваєш двері, і до тебе люди починають заходити в магазин. От так само воно є. Так що ще раз підтверджую те, що треба працювати і все буде. А в дитинстві ви ким мріяли стати? О, я не знаю, мені в дитинстві стільки всього подобалось, мені зараз стільки всього подобається, що я навіть не знаю, що сказати, чесно кажучи. Я завжди любив куховарити, мені завжди подобалися автомобілі, купу всього. Тому ми музиканти, ми творчі люди, ми деколи падаємо з крайності в крайність, ми десь час від часу чимось захоплюємося таким екстремальним, екстравагантним. А потім ні. Тому насправді треба дійсно час від часу, як Михайло сказав, що частково десь зачіпляти якісь інші сфери діяльності, тому що тоді в тебе голова починає зовсім по-інакшому працювати. А знаєш, я щойно подумав, що ми чимось схожі на дівчат в цих крайностях. Ні, я, та, ну. Ми так можемо так швидко переключатися. А спів просто нагадав. Що, я йду. А ти ні? Ні, то так є, то так є. Це емоційний зрив. Мені колись... А, ясно. Мені колись викладач мій в університеті, коли вчився на кафедрі музичного мистецтва, казав, що музиканти то такі специфічні люди, які в 500 разів сильніше люблять і в 500 разів сильніше ненавидять. І воно мене та фраза переслідує по житті. Тобто всі емоції так якби загострені? Що, не виходиш так? Ми мусимо мати загострені емоції, тому що ми мусимо перебільшувати на сцені. По суті, так. От я собі нагадав, що я колись в дитинстві я дуже хотів бути поліцейським, археологом. Та археологом теж хотів бути. Президентом. Президентом, та, то всім хочу бути. Там. І ще досі хочу бути актором. От. Адже талановиті люди, не дарма кажуть, що вони талановиті в усьому, і у вас ще життя попереду. Ви можете себе реалізувати у багатьох сферах. А як казав наш один знайомий, талант не проп'єш. Він пробував. Так. А в мене якось, не знаю, в мене якось все простіше. Я в дитинстві, коли десь в 5 років почав займатися музикою, то років 7-8 я мріяв про те, щоб грати в групі. І займатися музикою. Ну, логічно, ні? Мрії здійснюються. Ні, але насправді, я ще пам'ятаю, знаєте, як це така, коли маленьким хлопчикам подобається дівчатка, вони ще не знають, як треба проявляти свою увагу, там за косички дергають, ну, все по класиці. От, а в мене, ну, або якось намагаються виглядати крутими. І я якось так думав, от колись я буду крутий, і в мене буде група, і я чомусь так, ну, своєї однокласниці розказував, коли ми зі школи їздили в наш район у Львові трамваєм там півгодини, нас потім батьки забирали. От, то я чомусь і розказував, а мені реально, мені було років 8 або 9, і я казав, ти знаєш, в мене колись буде група, яка буде називатися, я вже не пам'ятаю. Я чомусь так придумав. Ні, я чомусь подумав, що вона буде називатися або НТ, або ТН. В результаті через
20 років в мене був гурт, який називався «Тарасова ніч», в якому ми з Михайлом грали. І там ми, власне, так ще більше здружилися. І після того до нас в оркестр запросили Ігора. І ми вже так от троє започаткували, власне, рококо. От бачите, яка історія така. Ну, я думаю, настав час музики, аби остаточно оселитися у серцях наших радіослухачів. Рококо, просимо. А ми зіграємо зараз композицію під назвою «Хоп». Це наших, ну не можна сказати там ідейних натхненників, але перший такий... Для побратимів. Побратимів, так. Засновників жанру віолончельного колективу «Апокаліптика». Це, власне, ми хочемо присвятити цю пісню «Хоп», «Надія» на всім мешканцям і слухачам 49-ї паралелі, і мешканцям Прибіжного, і навколишніх міст і сіл, і побажати нам всім надії на краще майбутнє і на мир в Україні. Ну, і друга, оскільки ми в першу чергу класичні музиканти, а виконуємо непритаманну для нас музику, тому, як то кажуть, back to the roots, і виконуємо для вас неаполітанська пісня «О соле міо». О сонце моє. Давай, сонечко, починай. Чекай.
Дякуємо, Рококо, дякуємо за візит, дякуємо за цікаву розмову і за вашу творчість. Впевнена, наші зустрічі стануть доброю традицією. Сподіваємося. Сподіваємося на це так само. Дякуємо вам за запрошення.